Враження від подорожей замками та палацами на полотні відтворила художниця із Теребовлі Марія Ворончак. Серію із 12 робіт вона назвала «Відбиток часу». Серед пам'яток, що на Тернопільщині, художниця намалювала Збаразький і Теребовлянський замки. Коли я подорожую по замках України, є дуже багато деталей. Це такі неймовірно цікаві деталі. Вікна, решітки, брами, двері якісь. Ці такі деталі, я вже не кажу про загальний вигляд замків, це просто, ну це твори мистецтва, це є шедеври. Дуже важливо зберігати нашу спадщину, зберігати наше культурне надбання. Ця серія виконана друкарською фарбою та кольоровими олівцями. Марія Ворончак розповідає, працює у різних техніках – олійний та акриловий живопис, а також графіка, акварель і пастель. Вона професійна художниця. За понад 20 років, каже, створила декілька сотень полотен. Я завжди любила малювати, ще з дитинства. І після закінчення школи я поступила в Прикарпатський університет на художній факультет. Зразу після закінчення університету почала займатися творчістю, почала брати участь в виставках молодих художників в Івано-Франківську, в Тернополі. Сьогодні художниця робить замальовку квітів з її саду. Мене надихає те, що я бачу, те, що як я відчуваю. Відчуваю свою землю, відчуваю нашу рідну природу, культуру. І навіть цікаво, що я жила 9 років за кордоном, я там малювала, і все одно я там малювала картини про Україну. Ось тут є картина, вона називається «Пробудження», вона намальована в Австрії у 2005 році. Марія Ворончак – авторка 15 персональних виставок. Її роботи є у приватних колекціях в Україні, Канаді, США, Новій Зеландії, Австрії. Крім художньої, вона має також психологічну освіту. Люди потребують мистецтва під час війни, каже Марія. Маю точки дотику, де психологія і мистецтво разом дотикаються, вони дотикаються разом в арт-терапії. Арт-терапія стала таким засобом, де людина, наприклад, після тяжких травм, вона не може говорити навіть, вона не може сказати про свої емоції. То саме за допомогою арт-терапевтичних засобів вдається допомагати людям. Художниця каже, за перших 3 місяці повномасштабного російського вторгнення не написала жодної роботи. Далі почала малювати на тему війни. Серед таких робіт – картина «Захисниця». Про всіх жінок, які стали на захист нашої держави, які змушені були одягнути військову форму. І також про тих, що вдома чекають своїх чоловіків. Тобто це такий збірний образ, образ нашої держави, нашої батьківщини, яка захищається. Картину під назвою «Вторгнення» художниця також намалювала під час війни. Частина тут, як бачите, таких писанкових елементів в такому хаотичному зображенні, в темних кольорах. Частина нашого сьогодення, частина нашого життя зруйнована, але все одно знизу залишається оця основа, залишається життя, і ми віримо, що це життя переможе, і воно підніметься. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.